вітання усім, хто доєднався до нас у цій порі. Щороку 24 жовтня відзначають Всесвітній день боротьби з поліоміелітом. Тому сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як від нього вберегтися і чим є можлива профілактика. Гостем студії є головний епідеміолог області Олександр Борисович Мирний. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Отже, яка статистика у нас в області з поліоміелітом? Ну, хочу розпочати з того, що поліоміеліт – це таке, що це за хвороба? Це вірусна інфекційна хвороба, яка вражає нервову систему і може призвести до таких ускладнень, як параліч або навіть смерті протягом декількох годин від цих паралічів. Ліків, на жаль, не існує, тому що це вірусне захворювання. А імунізація є єдиним захистом, таким профілактичним від цієї хвороби. Ну, лікування, будемо так казати, я ж не можна говорити, що взагалі людина не лікується або не госпіталізується. Ні, вона госпіталізується в інфекційне відділення і там лікується переважно симптоматично. А таких от специфічних, будемо так казати, препаратів противірусних, які вбивали би вірус в організмі людини, який вразив людину, не існує. Існує три типи вірусів поліоміеліту, щоб ви знали. І кожний вірус поліоміеліту по-різному вражає людину. Чи є в нас захворювання на поліоміеліт? Ну, Богу дякувати, немає цих захворювань. Це, слава Богу, що рідкість така, рідкісне захворювання на сьогоднішній день. Але ж, знову ж таки, завдяки профілактичним потужним заходам, які проводились на протязі багатьох років, а саме імунопрофілактики, тобто щеплень, які проводяться певним категоріям населення, дитячого в першу чергу, тому що в нас, і не тільки в нас, кругом світі, щеплюються переважно діти. От ви сказали, що є летальні випадки, так? А який відсоток летальних випадків? Ну, летальний випадок може бути, наприклад, одна людина з 200 інфікованих, це така статистика світова, поліоміелітом буде паралізована. Одна з 200. Зазвичай це параліч ніг відбувається. Відмовляють ножки, як то кажуть, по клініці. Дитина не може встати на ножки, вялість, нема напруги м'язів і так далі. Мієліт, Тобто мієліт – це враження м'язів. Переважно ніг в даному випадку. І завдяки чому? Тому що він вражає нерви, а нерви вони, проводять, будемо так казати, іннервація, це таке, для людей проще сказати буде, забезпечують роботу м'язів. Саме ці нерви забезпечують роботу м'язів, ніг, і не тільки ніг, дихального центру і так далі. До чого я веду? Що близько десь 50% людей вмирають в результаті паралічу саме дихальної мускулатури. Угу. Тобто м'язів, які забезпечують дихання. Зрозуміли, да? Людини. Так як поліоміеліт вражає не тільки м'язи ніг, але й дихальної мускулатури. Давайте, якщо можливо, трошки детальніше зупинимось, так от яким чином передається поліоміеліт? Ну, поліоміеліт – це, розумієте, як справа в тому, що люба інфекційна хвороба не відбудеться, якщо немає певних складових, будемо так їх називати. Угу. Тобто, повинен бути збудник. Повинен бути, в даному випадку, це вірус поліоміеліту. Потім повинно бути джерело. Джерело інфекції в даному випадку – це людина. Це не тварина, це людина, яка може бути хворою на поліоміеліт і може бути вірусоносієм. Носієм. Хронічним переважно і так далі. Відбувається передача інфекції від людини до людини. Далі, щоб відбулася ця передача, маючи збудник і маючи вже джерело, тобто людину, да? Хвору або носія, вона передається механізмом певними шляхами передачі і певними факторами передачі.
Якщо говорити про шлях передачі, то чи механізм передачі вірусу, то це фекально-оральний механізм передачі. Тобто через вживання немитих, наприклад, овочів, фруктів, через вживання води, пиття води, да? Через немиті руки і так далі. Тобто, значить, так як вірус від хворої людини виділяється випорожненими, зрозуміло, що і він знаходиться в великій кількості саме в калі людини. От, зрозуміло, що якщо не помити руки, сходити в туалет і так далі, тому подібне, можна занести таким чином через предмети, якісь ті ж самі фактори передачі можуть бути, і ручки, і що завгодно, і забруднені, як то кажуть. А скільки триває оцей інкубаційний період? Через мухи навіть, мухами може передатися. Інкубаційний період триває від 7 до 21 до 21 доби. Ну, завжди от обмежувальні заходи, значить, при таких захворюваннях накладаються, якщо це, наприклад, організований колектив, якщо це дитинка, наприклад, захворіла, а переважно хворіють це діти до 5 років, вони вразливі на цю інфекцію. От, то карантин це так, ну, ми так привикли казати, а це правильно казати, це обмежувальні заходи. Накладаються на заклад на 21 день. Тобто проводяться певні заходи, обстеження контактних, щоденне, там дезінфекція, провітрювання приміщень і так далі протягом такого часу. Но ще хочу сказати, що крім їжі, брудні руки і іграшки – це основні фактори передачі. Поліомієліт може передаватися і, значить, повітряно-крапельним шляхом передачі через, так, значить, тому що він знаходиться в виділеннях дихальної системи так само. І може передатися таким чином. Тому от рекомендується проводити, крім дезінфекції поверхонь, ще й провітрювання приміщень. От розкажіть про симптоматику, так, на що варто звертати увагу, і чи можна симптоми поліоміеліту переплутати, наприклад, з якоюсь іншою хворобою? Ну, будемо так казати, це рахується, от вона вірусна інфекція, її ще називають кишкова, кишковий вірус. Можна переплутати з такими хворобами на початкових стадіях, як кишковий ентеровірусна інфекція. От ентеровірусна інфекція кишкова. Дуже часто вона зустрічається останнім часом, до речі. Але, значить, таким характерним клінічним проявом цього захворювання є все ж таки, от, значить, про що я говорив, вялість м'язів кінцівок, наприклад, ми вже казали. Тобто дитинка не може встати на ноги. Температура, головна біль, значить, потім запаморочення. Це все такі, як то кажуть, клінічні прояви, які супроводжуються при багатьох інфекційних, як то кажуть, неінфекційних захворюваннях. От. А от біль в кінцівках, неможливість дитини стати на ніжки, і от така от малорухливість, вялість дитини, то вона саме характерна от цьому захворюванню, поліомієліту. А в дорослому віці хворіють люди на таку біду? Так, в дорослому віці також люди хворіють, але це дуже рідко. Взагалі я вам хочу сказати, що відбувається зсув керованих інфекцій. А це керована інфекція поліомієліту. Чому керована? Тому що від неї є засоби профілактики специфічні. Це вакцина. Так? То ми бачимо СУВ на більш старші вікові групи. Тобто ми захищаємо дітей. От. Вірус не може циркулювати серед цієї популяції, тому що нема сприйнятного організму. Я забув розказати, щоб відбувся інфекційний процес, ще повинен, крім збудників, шляхів і джерел, ще бути сприйнятливий організм. Це людина, яка не імунізована, тобто вона не захищена, і вірус її спокійно вражає. Тобто нема антитіл в неї, які би могли подолати невироблений імунітет, да, яким могли цей вірус знищити. І в даному випадку вона вражає. То
після того, як почали вакцинувати, це стосується і поліміеліта, і краснухи, і кору, і вітряної віспи, багатьох. Ну, вітряна віспа – це не показник. Чому? Тому що від вітряної віспи у нас не проводиться щеплення. Ну, в багатьох державах цивілізованих проводиться, в нашій державі – ні, згідно нашого календаря. То ми бачимо, що от дуже часто хворіють дорослі вже. Я за поліміеліт не можу сказати, бо це все ж таки таке рідкісне захворювання і масове щеплення, яке проводилось роками, все ж таки дало свій результат. А от ми бачимо, наприклад, по краснусі, по кашлюку, по кору, що почали хворіти і дорослі, старші вікові групи. І що саме цікаво, що доросле населення переносить ці захворювання набагато важче, ніж діти. Набагато важче. От ви сказали, якщо ми говорили про летальні випадки, так, ви сказали, що основна причина це, так ви сказали, от параліч нижніх кінцівок, параліч дихальних шляхів. Якщо все-таки людину вилікували, які можуть бути наслідки, так, і чи впливає от воно на подальше життя людини? Цей самий параліч може бути? Зрозуміло. Справа в тому, що цей параліч залишається на все життя. Тобто це вже є ускладнення захворювання. І, як ми вже казали, немає специфічних, тобто препаратів противірусних, які безпосередньо би застосовувалися. Тому симптоматичне лікування – це таке, як справиться імунна система людини. Тобто, якщо людина захворіла і в неї відняло, так от, наприклад, скажімо так, ноги, то вона залишається інвалідом на все життя, на жаль. Залишається інвалідом на все життя. От чим от небезпечна ця хвороба. Але вражає вона і, будемо так казати, в отакі випадки ускладнені, бо це вже ускладнення захворювання, да? Оці паралічі. Вони переважно відбуваються в тих людей, які не щеплені були. Або були не повністю щеплені. Тобто, якщо людина щеплена, так, повністю згідно календаря, в неї, навіть якщо вона і захворіє на поліміеліт, в неї не буде оцих от проявів, про які ми тільки що от розказали. Тобто, паралічів цих. Про профілактику єдиний метод – це щеплення. Іншого так, немає. От саме от це стосується цього захворювання, це стосується кору. От ви сказали, найбільш вражаюча та верства населення – діти до 5 років. В якому віці варто робити оці щеплення? Будемо так казати, що ці щеплення повинні ми робити згідно нашого українського календаря щеплень. Я зараз говорю за нього, тому що в різних державах різні свої національні календарі щеплень. Але в нашій державі проводиться щеплення проти поліомієліту, починаючи з двохрічного віку. З двохмісячного віку дитини. Тобто перше щеплення дитина отримує в 2 місяці. Друге щеплення вона повинна отримати в 4 місяці, третє щеплення вона повинна отримати в 6 місяців. От, надалі, це вже 3 ми порахували, да? Надалі 18 місяців, четверте. Оці перших 3 щеплення, це називається вакцинація. Це вакцинальний так називаємий первинний комплекс для того, щоб дитини виробити імунітет. А далі це вже бустерні так називаємо дози, вони вводяться для того, ревакцинація їх називають, для того, щоб підтримувати імунітет, щоб оцей титр антитіл захисних в людини був на певному рівні, щоб міг захистити людину в разі зустрічі з цим вірусом. От. То в даному випадку перша ревакцинація або вже четверте по рахунку щеплення після 3 вакцинальних щеплень проводиться 18 місяців дитині, 4. Потім вже в 6 років робиться 5 щеплення, в 14 – 6 щеплення і все, 6 щеплень. В 14 років дитина отримує останнє щеплення. А є на сьогодні вся вакцина в наявності? Перше, я ще хотів сказати вам, що перші 2 щеплення, згідно нашого календаря, нашого настанов, будемо так казати, наказів Міністерства охорони здоров'я, дитина повинна отримати інактивованої поліомієлітної вакцини, яка вводиться шляхом укольчика. А всі інші щеплення, це починаючи з 3 по 6,
чотири інших, перших два і чотири інших, проводяться оральною поліомієлітною вакциною, тобто дві капельки в рот. Капається, вакцина капається. От. Але можна в ослаблених хворих дітей, і в принципі ми йдемо вже до того, що в багатьох державах і так вже воно проводиться, що можна робити всі шість щеплень шляхом введення укольчиками, ін'єкційно. Розуміло, а як ефективніше? Чи не в принципі орально. Немає різниці? Не орально. А справа тут не в ефекті. Справа в тому, що я вже спочатку ще казав, що існує три віруси. Перший тип, другий тип віруса і третій тип віруса поліомієліту. То в даному випадку ми будемо казати спочатку оральною вакциною. Ми колись щеплювалися тільки оральною вакциною. Раніше тільки оральною. А потім вже поступово почали переходити на інактивовану вакцину. Чому? Тому що від оральної вакцини зустрічаються певні захворювання, пов'язані з вакцинацією. Розумієте? Да. І весь світ поступово від неї відмовляється. Ну це так називаємий час повинен для цього відбутися. Перехідний період. От ми знаходимося зараз в перехідному періоді. Ми спочатку вживали, давали дітям вакцину оральну від трьох типів інфекцій, зараз ми даємо тільки від двох типів інфекцій. А і перші два щеплення робимо інактивованою вакциною, тобто укольчиками, ін'єкційно. З часом планується це по рекомендаціям ВОЗ, десь, по-моєму, після 2020 року переходити на повністю вакцину поліомієлітовану ін'єкційну. Повністю шість щеплень. Ну, не знаю, буде шість, не шість. От, але повністю переходимо на ін'єкційну вакцину. Будуть робитися вона укольчиками. Є сьогодні вакцина в наявності? Так. Да. Вакцина в наявності є як і та, так і інша. Французька, яка вводиться ін'єкційним шляхом, і бельгійська, яка вводиться оральним шляхом. Вакцина якісна, що та, що і друга, в достатній кількості, на всіх рівнях, районному, обласному, міському, тобто на всіх рівнях, вона є в достатній кількості. От, і батьки можуть звертатися до ваших амбулаторій сімейних, от, бо зараз це вже не поліклініки займаються цим питанням, а центри первинної медико-санітарної допомоги, сімейні лікарі, з якими ви заключили декларації, і які, до речі, повинні проводити імунопрофілактику тим особам, з якими вони заключили договори, декларації підписали, і проводити їм щеплення. Ми неодноразово говорили в студії і з вами, так і з головними педіатрами міста про те, що батьки відмовляються робити щеплення. Наприклад, ну, ті, хто не відмовляється, то все-таки ну, вирішують так на свій розсуд купити ту, що в аптеці, а її дуже часто немає. От зараз теж, наприклад, є якась затримка з певними вакцинаціями. Що робити, якщо порушили календар у цей щеплень? Дуже, як то кажуть, питання правильне в тому плані, що я, відверто кажучи, хотів на це звернути увагу і у вас, і телеглядачів. Чому? Тому що в зв'язку з тим, що в нас була потужна антивакцинальна кампанія, от, певний час, не було вакцин достатньої кількості, це друга причина. Були зірвані, зривалися плани виконання планів оцих профілактичних щеплень, в тому числі і проти поліомієліту. І в нас буквально там пару років тому назад населення підлягаюче було охоплено дуже погано. Наприклад, вакцинальний комплекс «Діти» буквально ще пару років тому назад були охоплені на 20%. Ну і зараз, кажуть, середньому, цей показник до 50 доходить, але не більше. Ну, до 50 він був в минулому році. Зараз в нас. Я говорю за Хмельниччину. Я не буду говорити за Україну, я говорю за Хмельниччину, тим більше, що в мене нема показників за 9 місяців по Україні. Трошки пізніше вони будуть. В мене є показники по Україні за 8 місяців, там дійсно 50%. Ну, у нас вже тоді було за 60, за 8 місяців. Зараз ми майже досягаємо показника ВОЗовського рекомендованого, а це 71,2% за 9 місяців. Досить непогано. Да. А за рік ми маємо мати 95. От, тоді можна говорити про щось
про захист населення від поліомієліту, ну, підлягаючи, я маю на увазі дитячого, про які ми з вами говорили. Да. І щодо оцих дітей, які були не щеплені своєчасно, з порушенням так називаємого календаря профілактичних щеплень, зрозуміло, що в зв'язку з тою кампанією і відсутністю препаратів, вона накопичилась. І вона на сьогоднішній день це вже трішечки менше, але пару років ще назад вона перебільшувала в декілька раз планових дітей, ті, які згідно плану на рік повинні були плануватися і щеплюватися. То тут спеціально згідно наказу Міністерством охорони здоров'я розроблений був календар саме щеплень для цих дітей з порушенням календаря з метою максимального охоплення цих дітей в мінімально короткі терміни, щоб дитина вже, коли вона, як то кажуть, піде в школу, наприклад, да, була максимально охоплена цими щепленнями, які були, ну, наприклад, не отримані своєчасно. Для цього використовуються мінімальні інтервали. Мінімальний інтервал між щепленнями складає, ну, в залежності від того, чи це вакцинація, чи це міжвакцинація і ревакцинація, міжревакцинація по-різному. Але от між вакцинаціями, наприклад, тими трьома, що я казав, він повинен складати, якщо в нормі він складає 2 місяці, да, якщо дитина йде своєчасно, угу, то так він буде складати місяць. То що зараз робити це мінімальний, тим батькам? Менше. Не можна. Більше його збільшувати інтервал можна, але зменшувати не можна, ніж місяць. То що робити батькам? Піти тоді до свого педіатра і складати новий графік чи як? Так, кожен педіатр повинен з батьками скласти, якщо батьки виявили таке бажання. От я говорю зараз і звертаюсь в першу чергу до відмовників від щеплень. Я думаю, що їх все ж таки зменшується кількість, то ви зі своїм сімейним лікарем, а це може бути і педіатр, може бути сімейний лікар, складайте індивідуальний графік, а кожен лікар знає календар профілактичних щеплень, знає мінімальні інтервали між щепленнями, які повинні дотримуватися, якщо дитина йде з порушенням календаря щеплень. І він вам запропонує, ви повинні погодитись, дати інформовану згоду, повинні, не повинні, ну, виявити таке бажання. От. І максимально короткий час охопити свою дитину тими щепленнями, щоб не вона була захищена і не захворіла в разі контакту з такими хворими або носіями, або хворими на поліомієліт. Я вам дякую за розмову. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з головним епідеміологом області Олександром Мирним. Ми ж побачимо з вами у понеділок. Щасти!